Знаєте, от ну максимально настрій у нас зараз прекрасний, тому що у нас сьогодні прекрасна гостя. Це знаєте, от та категорія жінок, якими захоплюєшся. Я прошу зараз спочатку не показувати нашого гостя. Я прочитаю просто список. Зараз представлю нашу гостю. Старший науковий співробітник відділу фольклористики Інституту мистецтвознавства, етнології Національної академії наук України імені Максима Рильського, кандидат філологічних наук Чебанюк Олена Юрівна. Олена Юрівна, доброго ранку. Ми вас вітаємо. Вітаю. Так, дякую, що ви починаєте ранок у нашій компанії. Сьогодні поговоримо про Івана Купала, і от хочеться трішки такий, знаєте, історичний екскурс. От скільки років вже відзначається свято? Ну, ми не можемо конкретно говорити, якщо з наукової точки зору, а не з, там, скажімо, якихось попсових міркувань. А ми не можемо точно говорити, ми можемо сказати тільки єдине, що це досить давнє свято, звичайно, ще до Різдва Христового за багато-багато років, і навіть століть, якщо не тисячоліть, тому що воно існує у всіх індоєвропейських країнах. Тобто там, де є солярні культи, культ сонця, там обов'язково буде щось схоже на Івана Купала в усіх індоєвропейських країнах, уявляєте собі, так. Під різними назвами. Воно може бути приурочено до різних дат. Ну, наприклад, там воно може бути приурочено до дня літнього сонцестояння 21 червня, в ніч 21 на 22, або в високосний рік це буде з 20 на 21. Ну, наприклад, в Фінляндії це взагалі національне свято, державне, уявляєте, вихідний день. Так, так. Шведи називають його Мідак, тобто день середини літа. Значить, Маківка літа його так ще називають, Сен-Джовані. Тобто досить багато назв. Приурочено воно вже з прийняттям християнства, його, звичайно, долучили до Дня Івана Хрестителя. І за католицьким календарем це буде 23, в ніч 23 на 24, а за нашим православним юліанським календарем на 2 тижні пізніше, і воно припадає на 7, ніч 6 на 7 липня. Угу. Круто. Ну, якщо поговорити от саме про те, як відзначають нас в Україні, так, які загалом є традиції? І вони ж, я так розумію, різняться у кожному регіоні України. Вони різняться не тільки в кожному регіоні, вони абсолютно різні навіть в кожному населеному пункті можуть бути. Тобто в кожному, ну, традиційна культура, вона взагалі існує виключно в варіантах. Вона ніколи не буде повторюватися, кожен буде по-своєму, значить, трошечки, але не так, як в сусідньому селі. Це обов'язково. А вже не кажучи про регіони, там дійсно можуть бути дуже різні за формою, але абсолютно однакові за функцією, значить, звичаї, обряди, ритуали. І що цікаво, що те, що ви називаєте сучасним Купалом, ну, от ми тут переговорили, поки йшли до студії, то, в принципі, це Купала, значить, молода дівчина, яка мене супроводжувала, вона навіть не має зеленого уявлення, що Купала автентичне, немає морського царя, русалок і чортів, звичайно. Все це з'явилося в 86-му році, коли Купала було дозволено. Свято Купала, ви знаєте, це єдине язичницьке свято за формою, скажімо, яке залишилося в нашому календарі. Всі останні церква так або інакше, вона все-таки долучила до свого календаря. А це єдине. Мало того, що воно переслідувалося. Ну, ви пам'ятаєте, мабуть, ви ж вчили там ще в школі Івана Вишинського «Огненне скакання на Купала» і «Женіті». Це 16 століття. Значить, він тоді вже на нього там ополчався. Ну, і в літописах ми зустрічаємо згадку про те, що, значить, там бісовські, значить, ігрища і так далі, і так далі. «Хребтом віляння». Тобто хороводи, танці, які супроводжувалися. Але це ті окрушини, які ми от можемо собі да, реконструювати, як воно було. Ну і десь приблизно до часів колективізації це Купала у нас існувала майже на всій території України, але є деякі регіони, де Купала не святкують.
Але там святкують Троїцю. Ну, тому що це було свято Сонця, так? А потім його до різних християнських свят його долучили. От. І навіть якщо от ми поїдемо з вами, переїдемо в Дніпро, то по ліву руку, значить, траса Київ-Чернігів, там буде Тріця, і там будуть ставити віхи, будуть вішати опудали, і скакати, і вогні. А по праву сторону, там ближче до Бориспіля, там буде якраз Купала, і досить скромно буде Тріця. Зрозуміло, одне давнє свято, воно так просто було розтягнуто. А чому так дивно? Тому що за Андрусівським перемир'ям на 30 років було виселено населення, значить, тут приблизно з Києва до Бориспіля. А потім було заселено кимось іншим, у яких Купала було. А тут у автохтонного населення Купала не було, була Тріця. Тобто от для науковців це досить цікаво, що це збереглося по сьогоднішній день і, в принципі, можна його знайти. Але я вже згадувала про те, що молоде покоління навіть не уявляє собі, що оцих от всіх сценаріїв його не було. Ну, отак, от, наприклад, те, що так. я от можу сказати з певністю, те, що я пам'ятаю навіть з дитинства. Вінки на воду пускали, через багаття стрибали і ще робили оцю гіляку з верби, Купала, так вона називається, і прикрашали там різними цукерочками, все. Ви назвали три основні елементи. Тобто обов'язково було поставлено дерево. Значить, деревце, ну, точно так же, скажімо, у германських племен це на Різдво, да? Тобто рівно через півроку день зимового сонцестояння. Ну, ми у них, звичайно, запозичили. Так от, наше світове оце от дерево, а-ля ялинка, воно якраз і є купальське дерево. Так, і взагалі, якщо у вас стоїть оце от дерево, або якийсь замінник, ну, наприклад, букет квітів, ви поставили посередині столу, да, на свята? Ви ніколи не задумувались, чому? От, тому що це теж субститут світового дерева. Тобто є дерево, все, у нас ми, значить, дерево, букет, вазон, немає значення, що. Тобто три елементи – небо, світ богів, земля – світ людей, і підземне – світ всяких різних духів, значить, там демонів і так далі. От коли вони всі збираються, коли межа зникає, от тоді у нас і буде свято. Тобто свято весь Всесвіт мусить, весь космос мусить його святкувати, а не те, що ми подумали. Тобто от коли ви ставите цей букетик, ви теж зв'язуєте всі три оці от, значить, сфери нашого буття. Так що купайлиця, вона ставиться в дуже різні дерева. Це може бути ялина у Полющиків, це може бути тополя на Полтавщині, це може бути вишня, скажімо, на півдні Київської області. От я з Поділля, там вербу ставили. Вербу, ви з Поділля, але на Поділлі і переселенці з Поділля, Миколаївська, Одеська області, вони знаєте, що роблять? Ставлять величезного будяка. Вони його вирощують. Є, ставили, дійсно, згадала. Вони його поливають водою. Ну, скажімо, село Мала Мечетня цього року виростила майже трьохметрове, значить, будяка, якого будуть от сьогодні ввечері трактором вивозити на середину. Ми його просто шукали. Найвищий, найкрасивіший. А ці навіть вирощують. Ну і прикрашають. Значить, хлопці обов'язково відповідали за встановлення дерева. Це їхня була прерогатива. Вони вибирали, ставили, значить, та от там і буде у нас свято. Дівчата, звичайно, за що? За естетику, за красу. Вони прибирали. Знову ж таки, дуже по-різному. Скажімо, теж Поділлі я бачила, бубликами навіть прибирали, квіточками, стрічечками. А в Поліщуки вони робили такі свічечки з берести. І от прямо от ялинка, вона і є свічечками, і все це горіло, потім вона, звичайно, на кінець свята вони його спалювали. Ну, от такі. Тобто ви правильно назвали. Друге – це, звичайно, вогнище, тому що це солярне свято, це свято сонця. Це сонця, шлюб сонця і землі.
Тому дуже багато баладних пісень виконувалися про кохання між братом і сестрою, гріховне кохання, за що вони були покарані, і вона перетворилася на Руту М'яту, а він на запашний Василюк. І тому головні героїні, значить, це Маринка, Мак, Мок, Мар. Це мокрий, вологий, темний, це жіноче начало. А світлий, гарячий, значить, це чоловіче начало. Ну от Василька і Марина, вони, Маринка, вони герої дуже багатьох ковальських пісень на всій території, і не тільки України, до речі. От, так, значить, і оце от шлюб між божественними близнюками, да? Він це індоєвропейський шлюб, і навіть більше. Він є типологічно майже у всіх народів світу. Значить, ну і з іншого боку, це такий міф про те, що значить, проти оцих от близьких між родичами, значить, шлюбів, які можуть потім привести до хвороби, так далі, і так далі. Ну, от, значить, він якраз з цим і пов'язаний. Причому ви питали, наскільки давня. Це взагалі первопредки. Мені тепер важко уявити. Так, так. От коли ми говоримо наскільки, так у той, що з царями, морськими царями, чертами і русалками ніякого відношення до Купала немає. Йому конкретно, точно, я можу сказати, 86-й рік методичка, яка була розіслана по всім клубам, значить, будинкам культури України, і от типово воно з того часу, оце от дурня, да, вибачте. А ось та, вибачте, оця традиція вінки на воду пускати. Вінки на воду пускати – це теж субститут сонця. Ну, вінок має там дуже багато всяких різних функцій, але потім, коли забулося, звичайно, то коли закінчується свято, а коли свято закінчується, то всі атрибути мусять бути знищені. Купальське дерево розірване, потоплене. Ну, ви дивилися Рубльов Тарковського, там спалення, значить, і потім її пускають на воду. А ще зламують гілочки від лави. Зачекайте гілочки. Це, значить, кожен же ж намагається гілочку собі взяти, і дівчата кидають на город, щоб капуста була гарна. А верхівку, хто зламає верхівку, ага, тому буде цілий рік, ну, фартіт повністю. Ага. Тому цю верхівку робили з будь-яка, з чого-небудь такого колючого. Ну, добрі українці, значить, звичайно, що треба поробити. Ну, потім цвіте папороть у нас. Тобто, це ж ще царівна, чарівна ніч. Ми сказали, що ця межа між світами, вона зникає. Тобто її немає, да? Тому ці от демони, відьми, значить, всякі різні нечиста сила, вони активізуються. І на всіх наших семи київських, значить, горах лисих вони там шабаш, шабаш влаштовують, звичайно. Вони там злітаються. А в піснях, в звичаях, обрядах, все-таки ніч з одного боку чарівна, з іншого боку ми мусимо берегтися, тому що все-таки це розгул цієї нечисті. Ну, це завжди. Кожне велике свято – це свято всіх, ми казали, так, і світлих, і темних, і людських сил. Тому дуже багато всяких різних, значить, там застережень від відьм, її можна побачити, вона в вигляді копиці сіна може на вас напасти, в вигляді величезної жаби-рапухи вас налякати, сонячним, значить, таким клубком прокатитися і так далі. Тобто от такі от звичаї, обряди, вони існують. А що стосується таких класичних, про які всі знають, гадань, так? А, о, так. Значить, чому вінки? Вінок, всі елементи, мусить, ми сказали, мусять бути знищені. Так. Так? І вінок, в тому числі, їх кидали на воду для того, щоб вони з водою відійшли до предків, які живуть за водами. За водами. Ну, це теж всіх, у всіх індоєвропейських країнах, в тому числі в Індії, ви знаєте, священний Ганг, куди, значить, всіх так відправляють. Так. Значить, але потім це забулося. І відповідним чином еретичні ці моменти, вони почали превалювати. І дівчата кидають ці вінки і ворожать, значить, чи вінок довше пропливе, та, значить, довше буде жити. Берегни Боже, якщо він потоне, це погана прикмета. Свічечки ставлять. Це настільки все красиво. До якого берега, значить, пристане, звідти буде її наречений. А якщо наречений живе вверх по течії?
Ніхто ніколи не задумався. Ну так, ви розумієте. Але вже виникла новий етап міфів, звичаїв якихось таких. І вже ми ворожимо. І це так красиво. Це так. Ви знаєте, величезний отакий от вінок в селі Халип'є, по-моєму, тут на Київщині роблять. І кидають його в Дніпро. Це настільки, значить, красиво, там він пливе. Але і дати різні. Ну, наскільки я пам'ятаю, в Халип'є там, по-моєму, 7-го числа святкують. Uh-huh. Є, де святкують тільки 6-го на 7-й, де 2 дні, і 6-й, і 7-й. Uh-huh. Тобто дуже багато варіантів навіть святкування. Uh-huh. А традиція стрибати через багаття? Ну, ми сказали про те, що багаття – це такий аналог вогню небесного, да? Це вогонь земний. І це йде очищення. Очищення йде трьома стихіями. Це вогнем. Ну, а у нас тепер, звичайно, ціла міфологія про те, що можна, треба взятися хлопцю і дівчину за руки. Якщо так, вони перестрибнуть, то вони будуть такою парою на все життя, і ніхто ніколи їх не розлучить. А насправді це очищення вогнем, очищення водою, тому треба обов'язково на купала покупатися, тому що вода дуже цілюща. А роса, яка цілюща, треба обов'язково вмитися, щоб бути красивим, щасливим, здоровим, ніяких ковідів. Але я що? І не, да. І ще й промити очі, тоді ви навіть окуляри вам не будуть потрібні. Зачекайте, але ще є очищення третьою стихією. Це повітрям. Тому ставлять гойдалки. От ви думаєте, гойдалки, качелі, це просто так, розвага? Ніякому випадку. Ніколи не замислювався докладно. Це дуже серйозна справа, і це очищення повітрям. І от знову ж таки, в тій же Миколаївській, Одеській області, на півночі, там, де оце переселенці, де подільська традиція, там обов'язково ці гойдалки, вони ставляться по сьогоднішній день величезні, такі, знаєте, в вигляді човнів, і хлопці з дівчатами там гойдаються. І в купальських піснях обов'язково хлопець згадає цю дівчину, потім, звичайно, еротика там уже з'являється, і вже все це забувається, значить, про давні функції, і вже пояснюється, виходячи з тих традицій, з тих світогляду, з тієї картини світу, яка от існувала в кінці 19-го на початку 20-го століття. Я хотіла якраз запитати, чому ці всі традиції, так, там, чи навіть ці ворожіння, вони про любов? Там знайде нареченого, там буде крепкою парою. Ну, по-перше, тому що цим займається, звичайно, в більшості своїй молодь. Угу. А що у нас у молоді в голові? Звичайно, кохання, любов в усіх виглядах. І треба сказати про те, що це давні такі звичаї повторення священного шлюбу. Пам'ятаєте? Маринки і Василя, сонце і небо. І ми читаємо у Нестора Літописця про те, що молодь збирається біля річок, на березі, значить, між сьолами вони влаштовують ігрища, де хлопці умикають собі дівчат. Ну, от вам, будь ласочка, воно і є, це саме купало. Тобто, свято, воно ж не тільки так, знаєте, от як там 7 жовтня, 7 листопада, День жовтневої революції, і все. Ні, традиційне свято, воно охоплює всі сфери, і кохання, і вегетативні культи, тому це кидання обов'язкових вінків, ворожіння про те, яким буде врожай, значить, і солярні функти, культи, і от вранці обов'язково, що завтра треба подивитися на сонце, воно буде грати, плигати над горизонтом, і мінитися всіми-всіми фарбами, які тільки є, це дуже таке красиве, значить, видовище. Ну, от, так що я теж вам раджу завтра зустріти світанок. Ну, знаєте, ви вмієте замотивувати цими цікавими розповідями. Хочеться от дізнатися, чи є якісь саме там окремі традиції для дівчат або для хлопців на це свято? Ну, звичайно, хлопці в основному ходили шукати цвіт папороті.
От. Так, я просто зараз намагаюся зрозуміти, чим потрібно буде мені займатися, чим Ну, звичайно, вам треба буде піти в ліс, пошукати паперець, здумати бажання, ви її обов'язково побачите, як вона цвіте. Тільки пам'ятаєте, що ні на які звуки, крики, свисти ви не мусите, значить, звертати увагу, так, зірвати цю квітку, і тоді вам буде все доступне. Всі ваші бажання будуть виконуватися, мову тварин, рослин ви будете розуміти. Ага. Ну і взагалі, значить, супермен, да, надлюдина вам забезпечить. Клас. А, значить, для Маші, звичайно, вона буде ворожити, пускати вінки, намагатися передбачити, якою ж буде її доля. Тому що наше от передбачення, ми всі все-таки намагаємося зазирнути туди в майбутнє. Так. І все-таки якось його, значить, там передбачити, що ж нас чекає, для того, щоб підготуватися для цього. Ну, от десь приблизно так. Так і буде. А є ще, можливо, там якась порада? А з яких квіток мають бути ті віночки? Ви знаєте, чесно кажучи, там є на сьогоднішній день, ви можете в інтернеті прочитати купу всякої бздури, які там мусять бути квітки, які є під рукою, з тих дівчата і робили. Хоча, звичайно, є такі квіточки, які називаються Іван да Мар'я або братки. От їх, звичайно, значить, там намагалися сплести. Ну, обов'язково, щоб були з гострим таким от запахом. Це м'ята, любисток, васильки, от те, що називається базилік. Тобто оці от з гострим запахом, це теж їм приписувалася така магічна здатність захищати людину від неприємних таких оцил. Ви пам'ятаєте, що всі істоти, інфернальні, вони смердять. Так, так. Да, а всі прекрасні і чудові, вони пахнуть. О, так що, ми вам дякуємо за те, що завітали до нас в ефір. Насправді було дуже інформативно і дуже цікаво. Враховуючи ваші вподобання, ми кожного дня створюємо для вас максимально якісний контент, який, до речі, за посиланням на YouTube-каналі «Правда тут медіа». Обов'язково підпишіться. Так, дійсно, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, аби бачити нові відео, і обов'язково коментуйте. Повірте, ми все бачимо і все читаємо. А ще нам приємно за ваші лайки. We'll be right back.